Добре, що позимніло, а то Львів задихнувся б від сміттєвого смороду. 21 вересня, новини НТА. В студії для вас працюю я, Мальва Вовк. Львів стає містом щурів, сміття перейшло в наступ. В Стрию жахаються невідомих хімікатів. Новий виток поліцейсько-п'яного скандалу. Мамусі спокійно, вакцини вже є і вистачить для усіх. Росію вже кусають усі, а вона і далі чинить звірства. Міні-грибовичі тепер у Львові. Львів'яни у соцмережах продовжують оприлюднювати фотодокази переповнених смітників. НТА Новини перевірили деякі вулиці міста. Мешканці Пасічної вже забули, коли бачили сміттєвози. Така жахлива картина не тільки на Майорівці. За словами міської влади, 80% міста чисті. Проте п'ятої частини смітників у столиці Галичини вже й не видно під завалами непотребу. Якщо з центру його ще вивозять, то трохи далі – катастрофа. Тут і гризуни, тарганит, тваринництво, можна так сказати, вже розвивається. Є сморідь, жахливо. Там на балконах не відчути. Жахає також картина біля дитячого садочка на Науковій. Тут гори сміття лежать просто за парканом дошкільного закладу. Головний господарник міста на все має одну відповідь. Ми вже більше 110 днів знаходимося в сміттєвій блокаді, як у місто Львів. Зі сторони держави ноль допомоги, повне ігнорування. Турне львівського сміття триває. Днями з'явилася нова інформація про вивіз галицького непотребу до Запоріжжя. От там воно ще не було. Та наразі ані міська влада Запоріжжя, ані львівські урядники таку інформацію офіційно не підтвердили. Хімічна загроза у Стрию. Ще 2 роки тому громадські активісти знайшли на одному зі складів закопані небезпечні відходи та почали бити на сполох. 2 роки тому стрийські активісти помітили, як на ось цих складах у виритих котлованах переховують невідому хімічну речовину. Дощ як падав, вода туди затікала, повітря, а з повітрям і з водою це хімічні реакції йшли, і такий запах йшов. Опісля сіру речовину з їдким запахом помістили у мішки та заховали на території колишніх військових складів, а зараз її здають в оренду. Якщо літом відпочивали, тут от сиділи, так тільки всі кашляли. То на тиск, то на голову, то кашляє, то страшне. Версії, звідки сюди потрапили хімікати, є різні. Дехто навіть припускає, що це залишки після Ожидівської аварії. На територію складів нікого не пускають. Коли ж робили експертизу довкілля, результати показали великий вміст важких металів. Нема нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде на яв. Інтернетом вже гуляє відео розбірок між патрульними та керівниками Нацполіції у Львівській області. Поліцейський скандал на Львівщині набрав нових обертів. У мережі з'явилося відео із затриманням патрульними начальника карного розшуку Миколи Гладюка. Його зупинили поліцейські, коли той на підпитку керував машиною. Мовляв, їхав після атестації з Києва. Водій Гладюк Микола керував. Чекайте, сам керував автомобілем Toyota Corolla, де державний знак ВС на 348 з підвозниками алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю з порожнини рота, виражені тремтіння пальців рук, не стрілках туди. На підмогу Гладюк викликав ще й керівника Нацполіції Львівщини Дмитра Загарію, аби той його виручив. Ви позорники. Коля, ми поїхали. Кидай до машини. Поїхав. Натомість головний поліцейський області вилаяв патрульних, які намагалися діяти за законом. Стійте, та вже ж дописую, ви скинули знайомі, я вам посвідчення вишиваю. Що ви, блядь, так пишете? Цей випадок зацікавив Нацполіцію Києва. Там досі триває службове розслідування. Нарешті це сталося. Вакцини повернулися до холодильників, кабінетів щеплень та пологових будинків. В кабінетах щеплень навантаження. Вакцинують по півсотні діток на день. Ми сьогодні зробили вакцинацію від гепатиту. І нам сьогодні повідомили, що через 2 дні ми вже можемо нарешті здійснити вакцину проти такої важкої хвороби, як туберкульоз. БЦЖ діткам до 8 місяців роблять у визначені дні. Наші сімейні лікарі будуть викликати пацієнтів, тому не треба ажіотажу, гвалту. Ми отримали 30 тисяч доз, це вистачить для того, щоб відновити всю вакцинацію. Вона є хорошої якості, от є квадратик світліший від зовнішнього кола. Якщо квадратик темніший, то вакцину не можна використовувати. Крім БЦЖ, з'явилися вакцини проти гепатиту Б і комплексна від кашлюку, правця, дифтерії, зокрема і для 6-річок. Мають бути ще надходження, тому що тих, що надійшли, очевидно, не вистачить. Особливо проти дифтерії і правця. Усіма вакцинами обіцяють забезпечити до кінця вересня. Поки Україна покращує систему освіти, Росія казиться. Про новини в Україні та світі – далі.
Знову зміни в освіті. Випускники шкіл тепер всі іспити складатимуть у формі ЗНО. Раніше ДПА як ЗНО здавали лише з двох предметів – української мови та математики або історії на вибір. Зараз таку практику поширили і на третій предмет на вибір випускника. Через це у 2017 році тестування розпочнеться значно пізніше 23 травня, а не на початку місяця або в квітні, як це було в попередні роки. Програми ЗНО залишаться незмінними, а от цьогорічні сертифікати тестування будуть дійсні щонайменше 2 роки. Вже геть клема їде. Армія Росії на Донбасі готується до ядерної війни. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. Мета тренування – перевірити готовність сил ракетних військ стратегічного призначення до виконання завдань в умовах широкомасштабної війни із застосуванням ядерної зброї. А тим часом у лавах бойовиків черговий бунт. Заколотники звільняються і кидають своїх командирів у помийні ями. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув і не був поранений. Тим часом у Мінську домовилися розвести війська на 3 ділянках фронту на Луганщині. Тристороння контактна група підписала документ про деескалацію в населених пунктах Золоте, Петровське та Станиця Луганська. Від України рамкове рішення підписав Леонід Кучма, від ОБСЄ – Мартін Сайдик, від Росії – Борис Гризлов. Щось не те в кремлівському царстві. Покусувати Росію вже починає і білоруський лідер. Він звинуватив Москву у тиску, закликавши визначитися, з ким їй по дорозі і хто її друг, а хто ворог. Олександр Лукашенко обурений зниженням поставок російської нафти і наголосив, що країну вже тіпає кілька місяців у намаганнях домовитися про ціну на газ. Розгніваний батька і блокуванням поставки деяких видів продуктів харчування до Росії, оскільки товари, які там називають неякісними, миттєво розпродуються в Євросоюзі. Команду ФАС нацькування Білорусі, за словами Лукашенки, дає кремлівська влада. Ми це сприймаємо як давлення на Білорусь, але розумієте, що давлення я не потерплю, і білоруси теж. Я чому відкрито об цьому говорю? Тому що вже надоело, це вже через край. Далі так продовжатися не може. Звірства в Сирії тривають. Вчора там розбомбили гуманітарний конвой із 20 фур і загинуло щонайменше 20 людей. А сьогодні стерли з лиця землі лікарню. Під авіаудар потрапила не лише клініка, а й 2 машини швидкої допомоги, які викликали, щоб перевезти пацієнтів. Від госпіталю в селі Хантуман нічого не залишилося. Він зруйнований повністю. Через бомбардування загинули 4 лікарі, а медсестра отримала важкі поранення. Підозрюють, що під завалами знайдуть інших загиблих. Міжнародна спільнота й надалі звинувачує цих військових злочинах Росію. Хоча в тамтешньому Міноборони від цього відкрещуються. У Львові штрафунки локального масштабу. Про них у блоці місцевих новин. Довго не бігали. Правоохоронці Львівщини затримали 2 підозрюваних у кримінальних провадженнях пацієнтів, які втекли з Львівської обласної психіатричної лікарні. Одного з утікачів піймали вночі в селі Радехівського району, іншого – в Києві. Невдовзі їх знову помістять у спеціалізований лікувальний заклад. Водії стали обережнішими. За останню добу на дорогах Львівщини у порівнянні з попередніми днями аварій поменшало. Сталося лише 26. На щастя, ніхто не загинув. Лише 4 осіб травмувалися. Серед ДТП – потрійна аварія на вулиці Пасічній. Є 1 потерпілий. Його госпіталізували. Гарно і при місяцю, коли світла немає. Завтра, 22 вересня, вимикатимуть електроенергію в 3 районах Львова – Личаківському, Залізничному та Шевченківському. Попустило. У пунктах пропуску на кордонах з Польщею в чергах стоять 260 автомобілів. Найбільше скупчення в Ягодині – 80 машин. Немає ажіотажу в Устилузі, Краковці, Грушеві та Смільниці. 21 вересня у світі відзначають Міжнародний день миру. От тільки знайти його зараз важко навіть у найвіддаленіших закапелках. Що чи що заважає миру на землі? У нашій рубриці «Народ скаже». Це найперше самі українці, а потім вже зовнішній ворог. Люди самі. Люди просто не вміють спілкуватися один з одним і роблять просто дуже неприємні речі. Війна, Путін. Рік без генія. У Львові під такою назвою відкрилася персональна виставка видатного художника, графіка, ілюстратора та інтелектуала Володимира Піннігіна. Актуальні і сьогодні. На експозиції представили роботи 70-х і до 2015 років. За кордоном картини Піннігіна відомі і дуже цінують, а от в Україні через непопулярність графічного жанру про його творчість мало хто знав. Художник сам хотів зробити виставку у Львові, однак його планам завадила смерть. Тож цим зайнялися його родичі. Ми відбирали тут такі ключові роботи, які стосуються саме фантастики. Ілюстрації, рисунки ми не брали. Ось, тобто це все-таки більше графіка, присвячено літографіям.
На початку 80-х художник зображував руйнації. Роботи Пінігіна називають містичними, а після аварії у Чорнобилі митця прозвали художником катастроф. Друзі та знайомі Пінігіна впевнені, що він міг передбачати майбутнє. Його цікавив не тільки навколишній світ. Він пірнав у космос людського єства. Презентували також анімаційні ролики із персонажами робіт Пінігіна. Виставка триватиме до 9 жовтня у галереї «Зелена канапа». Знай наших! Львівський піаніст, студент Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка Маркіян Попіль переміг на міжнародному музичному конкурсі молодих музикантів Андре Дюмортьє у Бельгії. Чудовий звук, майстерність, стабільність Маркіяна Попіля засвідчила його виняткову художню зрілість. І він отримав першу премію, написали бельгійські засоби масової інформації. Це не перша звитяга львів'янина. Маркіян Попіль є лауреатом численних музичних конкурсів. Наша пісня гарна й нова. Чи хоч тут нарешті прорвало, як стартували Карпати в Кубку України? Зі скрипом, але пролізли. Львівські Карпати в 1-16 тільки в серії післяматчевих пенальті переграли другу лігу Одеську Перлину. Після нулів в основний та додатковий час Мисак взяв перше ж пенальті від Паламара, а вирішального удару завдав Новотрясов 5-4. Далі йдуть зелено-білі. Сутичка між спецслужбами України. У місті Лева стартував другий етап «Динаміади». У турнірі змагаються близько 600 спортсменів. Поліція, прикордонники, рятувальники, Нацгвардія створили свої збірні, аби визначити, хто з силовиків та правоохоронців найсильніший. Боротимуться у шести видах спорту. Це і поліатлон, гірьовий спорт, це легкоатлетичний крос, боротьба самбо і таке інше. Практична стрільба. Вдар лихом об землю. Вчені тривалий час шукають зв'язок між позитивними почуттями, щастям і музикою. І вже назвали найщасливішу пісню на планеті. Люди стають щасливішими, якщо слухають оптимістичну музику без жанрових обмежень. Тож дослідники шукають найпрекраснішу і найщасливішу пісню в світі. Невролог Джейкоб Джоліч створив свою формулу щасливих пісень, вивчаючи композиції за останні 50 років. Потім, використовуючи свою формулу, проаналізував пісні з найвищими рейтингами. Вийшло, що середній темп поп-пісень складає близько 118 ударів на хвилину, а хороші пісні мають середній темп 140-150. Виходячи з цих критеріїв, найщасливішою піснею є «Don't Stop Me Now» британської легендарної рок-групи Queen. Діставайте розчепірки. Синоптики у четвер прогнозують дощі з грозами. Вночі стовпчик термометра показуватиме 6-7 градусів вище нуля. Вдень температура становитиме 10-11 градусів із позначкою «плюс». А от щодо курсу валют, долар та євро на декілька копійок подорожчали. За курсом Нацбанку один американський зелений коштує 25 гривень 80 копійок, євро – 28 гривень 86 копійок. Польський злотий тримається на позначці 6 гривень 71 копійка. А хто зібрався летіти в Аргентину святкувати День студента, то національна валюта цієї країни – 1 песо – коштує 1 гривню 69 копійок. Галицькі тати – найкращі. За минулу добу у пологових будинках Львова на світ з'явилися 43 немовлят. З них 22 хлоп'ят і 21 дівчинка. Цікаво, що не завжди, навіть за 2 доби, буває такий результат. Комусь і стихія – радість. Одеса потерпає від злив, однак тамтешні мешканці і в цьому знайшли забаву. Поки падають дерева, місто плаває і відключене від електроенергії, студенти на пари ходять без штанів. А дехто взагалі вирішив влаштувати змагання зі стрибків у воду прямісінько зі сходів своїх будинків. І в них це виходить краще, аніж в російського олімпійця, який зганьбився на іграх в Ріо-де-Жанейро. Не впадайте у вічай і зберігайте почуття гумору в будь-якій ситуації. Наші ж предки вважали, що якщо 21 вересня забруднити руки у чомусь чорному, то варто чекати хорошої пропозиції на роботі. Але щоб ця прикмета збулася, потрібно стати на віник обома ногами і постояти хоча б кілька хвилин. Інформаційна служба НТА вже, побалансувавши на мітлах, готує для вас свіжі новини. Дивіться їх, починаючи з 17-ї.